Я мати-героїня, в мене шестеро дітей і хочу взяти землю. Бо я дуже-дуже наробилася по цій і коло землі, і на фермі. Я з ферми пішла вже на пенсію і ще пішла на поле. Хочу дітям лишити, хай мають діти. У бажанні надбати зайвий гектар чорнозему поблизу рідного Купину Раїса Семенівна не єдина. Дізнавшись про те, що землі запасу пустують, з ініціативою вести особисте сільське господарство в різний час виступило близько 100 селян. Усіх їх сільрада підтримала, заразом відкинувши на сесії погодження щодо надання цієї ж землі під ведення фермерського господарства підприємцю з Вінниччини. Держагентство направило нам листа на погодження, то певний громадянин звернувся для фермерського господарства, ведення фермерського господарства. Так як будь-які питання, що стосуються земельні питання, вирішує сільська рада. Я збираю сесію депутатів і депутати сільської ради вирішили відмовити цьому фермеру попередньому. Але так, згідно закону України, що кожен громадянин має право на земельну ділянку для ведення особистого сільського господарства, вирішили виділити нашим людям. Що є дуже багато звернень. Окрилені таким рішенням, охочі почали робити перші кроки до узаконення гектарів, от тільки зупинилися на півкроці. При зверненні наших громадян, десь порядка 100 чоловік, до обласного управління Держземагентства, заяви були прийняті, але не було нам з нашого районного відділу на погодження. Наскільки ми знаємо, вже в нашому районному відділі Держземагентства є така інформація, ця інформація підтверджена, що вже висновки надані для ведення фермерського господарства в той момент, коли ігнорували звернення фізичних осіб. Тим, що дізналися, селяни шоковані, бо геть не розуміють, чому, сказавши своє тверде «ні», фермера із Вінниччини іще не скинули з рахунків. Адже відповідно до доручення колишнього віце-прем'єра Володимира Гройсмана, з 15 жовтня 2014-го думка сільради при виділенні землі, навіть тієї, яка перебуває поза межами населеного пункту і є в державній, а не комунальній власності, має враховуватись обов'язково. Є одна відмова, є друга відмова, є третя відмова. Витримані всі терміни, 10-денний термін витримані. Повірте, у нас багато справ, але принаймні ми це контролюємо. Взяти на контроль питання щодо виділення купинецьких гектарів пообіцяло і керівництво обласного держкомзему. Очільник цієї структури каже, про справу чує вперше, на посаді всього кілька днів. Утім, за тиждень з'ясує, що там і як. 100% протягом найближчих 5-7 днів на їхнє звернення буде надана відповідь представнику територіальної громади. Громаді ж наполегливо радить законодавчо обґрунтувати своє проти. Їхнє заперечення має бути зіслане на якісь законодавчі акти. А не так просто, що от громада проти. В зв'язку з чим проти? Чому проти? Що там людина не з їхнього регіону. Потрібно зазначення бути, чому іменно проти. І якщо там є конкретні випадки, якщо там дійсно там якісь реальні такі случаї, тоді враховується думка громади і пишеться відмова. А наостанок додає, наразі земля не в оренді, а тому шанс отримати уподобані гектари селяни ще мають. Оксана Чушкіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.